Верховна Рада ухвалила за основу закон про загальну середню освіту. За законопроект у першому читанні проголосувало 229 народних депутатів, повідомила радниця міністра освіти Івана Коберник. За словами Коберник, учні зможуть обирати предмети, профіль навчання, індивідуальну освітню траєкторію. Зокрема, школярам зараховуватимуть досягнення позашкільної освіти, якщо дитина вивчає англійську на курсах чи займається професійним спортом. Це буде враховуватися, і вона зможе раціональніше використовувати свій навчальний час. У Кабінеті міністрів України оприлюднили роз'яснення щодо початку використання нової редакції українського правопису. У повідомленні йдеться, що нову редакцію українського правопису буде опубліковано на офіційних сайтах Міністерства освіти й науки та Національної академії наук 3 червня. Саме з цього моменту рекомендовано застосовувати нові норми та правила в усіх сферах суспільного життя, зокрема, в офіційно-діловому стилі мовлення. Наразі ж розробляється план імплементації цієї редакції правопису. Документ, кажуть в уряді, передбачатиме терміни та етапи впровадження змін в освітній процес. Нагадаємо, що нову редакцію українського правопису уряд ухвалив 22 травня. Так само, як його дідусь і батько, Сун Ляньці провів більшу частину свого життя на човні, ловлячи рибу. Він ходить по річках Хуайхе і Хуанхе, насолоджуючись краєвидом міста Джинчжоу. Останніми роками економіка цієї місцевості стрімко розвивалася, однак чоловіка прогрес поки обходить стороною. Эти высокие дома ко мне не имеют никакого отношения. Они для других, а не для меня. Ими можно только любоваться. Колись у сім'ї Ляньці був великий плавучий будинок. У ньому спокійно могли розміститися всі 17 її членів. Човен також слугував плавучим рестораном, де туристи могли спробувати свіжу рибу, насолоджуючись річковим круїзом. Однак у 2017 році міська влада вилучила човен у рамках так званої боротьби із забрудненням та надмірним виловом риби. Заборонили риболовлю ще й для того, щоб змусити рибалок виїхати далі від міста. Так виконали поставлений центральною владою плани з викорінення бідності. Після цього сім'я Сунь побудувала свій дім на березі, однак його теж знесли. Тепер вона живе в наметах із брезенту і клейонки. Я мечтаю, чтобы у меня был дом, чтобы вся семья в нем жила и чтобы я ходил на работу и прекратил рыбачить. Сегодня даже рыбалка – это незаконно. Я больше не хочу рыбачить. Могу носить цемент и кирпичи. Тогда у всей семьи будет еда, мы будем вместе. Это настоящее счастье. Других желаний у меня нет. Джинчжоу – це столиця провінції Хинань у центральному Китаї. Економіка цього регіону за обсягом перевершує португальську, грецьку та новозеландську разом узяті. Проживає тут понад 100 мільйонів людей. Міжнародна група астрономів зробила сенсаційне відкриття. Вони виявили раніше невідому екзопланету, яка перевернула їхні уявлення про зірки в планетарних системах. Таких планет, по суті, взагалі не може існувати. Вона перебуває в так званій Нептунівській пустелі, тобто дуже близько до батьківської зірки. Так близько, що робить оберт навколо неї лише за один земний день і 7 годин. У цій зоні дуже сильне випромінювання. Раніше вважалося, що в ній не можуть існувати планети з газовою атмосферою, яка просто б випаровувалася. Однак у відкритої екзопланети атмосфера є, а температура на її поверхні досягає 1000 градусів за Цельсієм. Дослідники назвали нову планету неможливою. Вона розташована на відстані 920 світлових років від Землі. Если эта невозможная планета вообще существует, значит, мы чего-то не учли. Возможно, ее планетарная система очень молодая, поэтому газ еще не успел испариться. Возможно, планета находится там недавно. Еще есть вероятность, что излучение звезды очень слабое, поэтому его недостаточно для того, чтобы испарить газ. Астрономи зробили відкриття за допомогою телескопів Паранальської обсерваторії, що в пустелі Атакама в Чилі. Вони змогли зафіксувати екзопланету в ті періоди, коли вона проходила повз свою зірку і була видна в її променях. Виявлена планета на 20% менша, ніж Нептун, і втричі більша за Землю.